У Луцьку тривають перевірки закладів, яким у червоній зоні дозволено працювати лише за певних умов. Про це повідомляють у облдержадміністрації. Зокрема, у Луцьку моніторинг дотримання карантинних вимог здійснюють дві робочі групи, ще чотири – у районних центрах Волині. Так, на вихідних перевірили кафе на проспекті Перемоги та ще два заклади харчування, що на проспекті Соборності. За результатами перевірки, увесь персонал перевірених закладів та їхні відвідувачі мали зелені ковід-сертифікати або ж негативні тести на коронавірусну хворобу.